Що це? Скарб. Клондайк. Є таке місце в Америці. Там золото, як у нас курячого посліду. Нашою сватською мовою це зветься шпаргали. М'ясник Лейзервольф. Удівець при добрих грошах. Шукає дівчину з хорошої сім'ї. Я знайшов йому один варіант. З Бердичева. З хорошої сім'ї. Вона, правда, шкандибає, але й в цьому є шарм. Не піде до іншого. Я балакаю з ним, пропоную діло, а він мені: «Менахем, нащо далеко, якщо я близько? Якщо ви хочете влаштувати моє щастя, засватайте мені дочку Тев'ї Цейтл. Я через неї не сплю ночей. Вона приходить в мою лавку і виносить моє серце». Прошу помітити, простий м'ясник висловлюється поетично. Ви знаєте, скільки йому років? Що значить, скільки років для мужчини? Наші предки жили по 500. 500 вона з ним не витримає. До того ж, Тев'я його не любить. Що значить, Тев'я його не любить? Навіщо Тев'я женити? Є на світі справедливість чи нема? Якщо ти, може, створив людину людиною, а коня конем, то чому я можу тягнути голоблі, а ця холєра плентається ззаду та ще гірше? Ну, як життя, як комерція. Ворогам би моїм таку комерцію. У мене те ж саме лихо. Вранці жінка послала до тебе. Каже, сходи до Тевля, купи дві головки сиру. Ну що скажеш, не дурна баба? Дурна. Хороша ти людина, Тевль, хоч і єврей. Менахем, я чогось так нервуюся. Навіщо взагалі цей цирліх, манірліх? Я людина проста. Так, так, ні-ні. Стоп, Реблейзер, це не розмова. Ми не в лавці, діло тонке. Ви вперше женитесь друге, тому слухайте мене. Бесіда з татом окремий випадок. Заходьте здалеку, потихеньку. Ви не в тому віці, щоб гнати коней. При чому тут вік? У мене все, слава Богу, як у молодого. Це все покажете дівці. Батькові не варто. Батькові увагу покажіть. Дайте я обніму вас, батько. Ой-ой-ой, не зразу. Ви дуже слухняна дочка. Може, і вам пощастить? Видадуть за багатого діда. Значить, доля. У писанні сказано. Ангел прилітає за 40 днів до народження дівчини і шепоче ім'я нареченого. Дивно, що він шепотів. Ім'я Лейзера М'ясника. Лейзер тоді ще був женатий. І що далі? Далі все, що захочемо. А хто ж її? Мотел, якого вона любить. І я її люблю. Ми дали одне одному слово. Ретельє! Ретельє! Їхав поїздом з Києва. Навпроти сідає симпатичний доброді у шубі. Я натурально кажу, чи не хочете в карти? Він каже, із задоволенням. Словом, двічі беру на той прикуп, на третій віддаю йому пальто.